2014 році. Ми твердо стали на шлях європейської євроатлантичної інтеграції. І провідні зорі, які світять нам в дорозі, це зірки прапору Європейського Союзу. А компас України – це той, що намальований на емблемі НАТО. А з радянського минулого, із російських народних казок ми дуже добре пам'ятаємо, як дуже небезпечно озиратися назад –